Добрий вечір. 23-го в столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіткало. Далі про таке. Жителі прилеглих до ічнянського складу боєприпасів з селища повертаються додому. Багато кого зустрічають руїни. Гарячі дитячі обіди з громадського бюджету. Як столичній школі вдалося швидко оновити харчоблок? Чи залишиться каштан живим символом столиці, науковці задумались про альтернативу деревам на Хрещатику. Пожежу на території Арсеналу під Ічнею ліквідовано повністю. Станом на 21-ту годину траплялися поодинокі вибухи на двох осередках тління з періодичністю 1-2 вибухи за годину, які не несуть загрози прилеглим населеним пунктам. Про це повідомив начальник управління комунікації та преси Міноборони Олексій Чорнобай. Зараз підрозділи Збройних сил та ДСНС ліквідовують залишки задимлення та тління, йдеться у повідомленні. Кладовище зі снарядів та понівечені будинки. У такому стані зараз Ічнянський район. До найближчих сіл повертаються місцеві жителі, які вчора від потужних вибухів розбігалися світ за очі. Та зустрічає їх сумна картина. Про наслідки вибухів на військовому складі сюжет Аліни Матвійчук. Евакуйовані з зони лиха на Ічнянському складі боєприпасів вже повертаються додому. Скажімо, у Прилуках, які прихистили мешканців міста Ічня та прилеглих сіл, лишається близько півсотні людей. Учора їх було 820. Вже сьогодні більшість повернулися до власних домівок. Ті, хто залишився, розмістились у двох дитсадках. До нас доставили 32 осіб, але залишилося у нас 26 людей. І до сьогоднішнього ранку було 23, а зараз 21 особа, 11 дітей і 10 дорослих. Дехто діставався до Прилук самотужки 7-8 кілометрів пішки. Іншим пощастило більше. Пересиділи зразу бомбоубіжища, ти бачимо, що толку ніякого. Нам вже ж по команді сказали евакуюватися. БТР приїхав, нас усіх туди згрузили. Я пам'ятаю, як я просинаюся, а тут всі вдіваються. Я не поняв, що робиться. Так зразу почав діватися, тоді ми вибігли і почали тікати. Додому планують вертатися завтра. Та що їх там чекає? Оминувши два блокпости, ми потрапили у справжнє пекло – до стін 6-го арсеналу. Понівечений метал, боєголовки, тротил, реактивні снаряди граду під ногами що кілька кроків. Повалені дерева, поорана земля. Та це квіточки порівняно з тим, що лишилося від будинків у найближчих селах. Ну і цей розкритий, і той розкритий, і хата з цієї сторони, з тієї. Стекла повибивані, стіни потріскані, крейди в хаті повно, безпорядок. Страшне, окно вон стоїть, вибите. Я не могла в хату зайти, шибка вибита, тудою єлі залізла. Селище міського типу «Дружба». Від залітних снарядів постраждало чи не найбільше. У кожному без винятку будинку повибивало шибки. У хатах порозривало дахи і перекриття. Всередині все у кіптяві. Посипалась плитка або й зовсім обвалилися стіни. Комусь снаряди залишили наскрізні дірки в стелях і стінах. У сусідній Дзюбівці розруха менше. Втім, пережити місцеві жителі забудуть ще не скоро. Грим наче, а тоді думаю, ні, що таке? Хух, а тоді сирена. Боже, як свачуся з кровати. І сама до себе ж, сама в хаті, база взорвалася. А тут, як глянемо, все ж летить. Полум'я вже, це наче вулкан ото. Наразі прилеглу до складів територію сапери почали розміновувати. Снаряд за снарядом, то в хаті, то на городі, то посеред поля. Вибухотехніки набивають вантажівку нерозірваними боєприпасами. Місцеві хоч і повернулись сьогодні додому. Кажуть, ночувати на руїнах навряд чи залишаться. Аліна Матвійчук, Олександр Козуб, телеканал «Київ». Тепер до війни з Росією на Донбасі. Сьогодні під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку двоє бійців об'єднаних сил загинули, підірвавшись на вибуховому пристрої. А від обстрілу позиції на Бахмутській трасі український боєць отримав поранення. Від початку доби до 6-ї вечора керовані Кремлем сили 10 разів відкривали вогонь по наших позиціях, двічі із важкого озброєння.
Сьогодні господарський суд Києва затвердив мирову угоду між КП «Київтеплоенерго» та НАК «Нафтогаз України». Її предметом є боргові зобов'язання, що мають джерела для компенсації, наприклад, заборгованість споживачів. Штрафи та пеня списані і не є предметом мирової угоди. Про це заявив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Тепер «Київтеплоенерго» зможе укласти договори на постачання газу та розпочати подачу гарячої води. Попри настрої скептиків, Подільсько-Воскресенський міст таки добудують. У планах міста вже за 2 роки по ньому запустити автомобільне сполучення між правим та лівим берегами. Це дозволить суттєво розвантажити інші транспортні артерії міста. Наскільки просунулися роботи? В матеріалі Вадима Ярошенка. Вже 15 років він стоїть довгобудом між 2 берегами Дніпра. Люди вже зневірилися, що Подільсько-Воскресенський міст коли-небудь запустять. Не вірять тому, що зовнішні нічого не змінюється, але я переконаний, через декілька місяців, коли приберуться ті ржаві арки, і мост вже буде більш привабливо виглядати, і кожен киянин буде бачити, що зміни в роботах йдуть. Нині роботи тривають на кількох напрямках. Вже забетонували плиту лівоповоротного з'їзду на правому березі. А на лівому нарешті зможуть далі встановлювати мостові опори, бо вдалося вирішити питання з будинком, що стоїть на їхньому шляху. На цій ділянці, де ми знаходимося, це станція метро «Горбачиха» називається, вона знаходиться під нами. Ми плануємо сьогодні влаштувати балки, скільки бачите колон, 21-22, називається 23-я колона, і ми виставляємо тут ферми, відповідні металеві, для того, щоб виконувати автопроїзд і метропроїзд. Це план цього року. Основна робота зосереджена на арці. Нині встановлюють в'язі, які забезпечать її стійкість. Вже змонтували 5, до кінця року мають зробити ще 6, а загалом їх буде 19. То за добу арка рухається на 15 мм, як в плані, так і по висоті. І тому кожна в'язь, яка монтується туди наверх, вона знімається чітко геодезичні показання положення арки при певному інсоляційному процесі, чи це похмура погода, чи сонячна. Після монтажу на об'єкті приберуть тимчасові опори та підвісять міст на ванти, сталеві канати. За це візьмуться навесні. Монтуємо тротуарні консолі, які на сьогоднішній день неможливо змонтувати, їм заважають оці тимчасові опори. І після монтажу монтажних консолей буде здійснено підвішування вант. Поки місто будує власним коштом та шукає додаткові інвестиції. За всі роки на Подільсько-Воскресенський вже витратили 5 мільярдів гривень. За словами мера, потрібно ще 7. Попри фінансові труднощі, у планах міста до кінця 2020 року відкрити автомобільне сполучення через міст. Це дозволить суттєво розвантажити 5 мостів через Дніпро, якими щодоби рухається близько 300 тисяч автівок. Автомобільний поток, наприклад, Южного моста перевищає сьогодні, мабуть, в 9-10 разів проєктну розрахувальну пропускну способність, яка була. Тому всі мости знаходяться з великим зносом, їх потрібно всі ремонтувати, реконструювати. Ми це плануємо робити, але також в місті потрібно додати додаткові мости. Ми кидаємо всі сили, розуміючи, що грошей не вистачає в бюджет, але тим не менш це є для нас пріоритетом і наше завдання. Через 2 роки, щоб сполучення було, транспортне сполучення, автосполучення між правим та лівим берегом. Трошки більше потрібно буде часу, щоб запустити станції метрополітену, але це вже плани на наступні 5 років. Вадим Ярошенко, Олексій Баган, телеканал «Київ». І до уваги водіїв та пасажирів, завтра з 9 до 10 ранку в Києві може статися транспортний колапс. Активісти оголосили бойкот автозаправним станціям через високі ціни на бензин і закликали водіїв маршруток та приватних авто на годину зупинити рух у столиці. В мережі шириться інформація, що акцію вирішили підтримати чимало автовласників, невдоволених вартістю пального на АЗС. Тож майте на увазі та плануйте ранковий маршрут завчасно. Обіди в 29-й школі тепер гарячі. Раніше дітям подавали холодні страви, адже в старій шкільній їдальні не було можливості зберігати їжу гарячою. Повністю оновити обладнання харчоблоку вдалося завдяки громадському бюджету і активній позиції батьків. Як це зробили, побачила Наталка Білогурова. 3 новенькі багатофункціональні електроплити, 2 великі сучасні холодильники з морозильними камерами, м'ясорубки, овочерізки, ножі, столи і продумана до деталей лінія роздачі харчів.
Все це з'явилося в 29-й школі завдяки тому, що торік батьки подали свій проєкт до громадського бюджету і перемогли. Не завжди знаходиться відразу фінансування. Зрозуміло, що шкіл багато і всім необхідно приділити увагу. І я дуже вдячна, що наша мама Ірина Лісовиченко, в неї народилася ідея аж двох проєктів. Гаряча їжа для учнів школи 29 і ляльковий театр. Обидва проєкти пройшли в ГБ-2, виграли і вже реалізовані. Чому ми дуже раді. Раніше, аби поїсти гаряченького, до їдальні треба було бігти. Чи не після першого уроку, розповідають учні. Тож найбільше радіють появі мармітів – ємностей, які зберігають страви гарячими. У нас є гуляк, у нас є рис, є котлети куріні. І є у нас запіканка. Нам не треба бігати з тими кастрюлями туди, то розігрій, то постав сюди. А так ми на місці, у нас ще є марміти для перших блюд, для третіх блюд, то не треба тягатися туди-сюди, воно завжди тепле в нас. Кухня стала теплою, затишною. Ти заходиш як ось в домашній кухні, як не наче вдома. Попіклувались не лише про гарячу їжу для дітей, а й про гарячу воду. В їдальні встановили бойлера, і тепер рученята діти миють у гарячій водичці. Громадський бюджет – це ідеальний інструмент для людей, які хочуть реальних змін у житті міста. Будь-хто може запропонувати свій проєкт. І якщо кияни проголосують «за», влада виділить гроші на його реалізацію. Голосування за гарячі обіди у 29-й школі об'єднало громаду. Вся моя сім'я голосувала, у нас класний керівник-психолог, вона нас всіх згуртувала, ми всі разом, всім класом стали, проголосували, всі наші родини також проголосували, ми дуже хотіли, щоб цей проєкт реалізувався. Це було все, що тільки могло бути, і листівки, і особисті розмови, і смс-ки, і фейсбук, і вайбер, і месенджер. Мене за мою активність вайбер заблокував, що я спам надсилаю. Вдалося, змогли на рідні, друзі, знайомі друзів, колеги по роботі. Все, що можна було, всі ресурси були задіяні. Громадський бюджет не лише об'єднує людей. Втілені у життя проєкти надихають на нові звершення. Я вражений тим, що все-таки винайшли цей проєкт, тому що він дуже допомагає витрачати кошти саме на те, що потрібно зараз, в даний момент. Ти сам рухаєш прогресом. І мені найбільше для мене цікаво щодо спорту. І, на мою думку, я б покращив стан спортивних майданчиків. Наталія Білогурова, Едуард Таравський, телеканал «Київ». Клімат змінився, міль мінує, взимку потрапляє сіль з доріг. В таких умовах каштани на Хрещатику почали сильно хворіти і гинути. Тому на загал виставили голосування, щоб кияни самі підказали, які дерева хочуть бачити на головній вулиці столиці. Опитування тривало 4 місяці. За цей час свої відповіді залишили 6 тисяч жителів. Отже, що обрали кияни та як будуть лікувати хворі зелені насадження, розповість Катерина Бенько. Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є. Уявити Київ без каштанів неможливо, проте останнім часом вони часто хворіють. Тому киянам пропонували альтернативні види. Найбільше голосів в опитуванні зібрав платан гібридний. На другому місці – символ столиці – каштан червоноквітковий. На третьому опинилися пташина вишня та граб. Каштанам бути, але перевагу надаватимуть іншому різновиду – бріоті. Бульварну частину, да, всю я би все-таки викопав ті, які є там, та все забрав би. І висадив би їх в сквери, і зробив би невелику алею, наприклад, зі 100, наприклад, каштанів, це сорт той же самий бріоті або баумані, які менше хворіє, і якщо за ним добре доглядати, то символ залишиться. На жаль, гіркокаштан на сьогоднішній день в наших кліматичних умовах, в умовах урбанізованого міста, центральної частини, в зв'язку з підняттям температурного режиму і з високою засоленістю, і з наявністю шкідників, не дуже добре себе почуваємо. Або лікувати, або змінювати види посадкового матеріалу. А от якраз платан, вишня та в'яз більш адаптовані до умов мегаполіса та витриваліші, кажуть дендрологи. Це три дерева, які на сьогодні мають нормальну крону, мають нормальне листя, воно не ушкоджене. Вишня
плена, а це дерево з махровими квітами. Вона плодів давати не буде, тобто нікому на голову нічого падати не буде, під ногами нічого розчавлюватися не буде. Та опонентів у таких новацій чимало. І серед пересічних киян, і серед науковців. Мовляв, замінивши на Хрещатику каштани будь-яким іншим деревом, ми кардинально змінимо його усталений образ. Желательно, наверное, сохранить все-таки посадки каштанов, но более детально разработать агротехнику ухода, то есть использовать инъекции для того, чтобы защитить от моли. При посадке нужно еще обратить внимание на то, что необходимо заложить все-таки какие-то дренажную систему. Також дендрологи, щоб дерева завжди виглядали естетично, пропонують метод контейнерного озеленення. Це дозволить замінювати ушкоджені зелені насадження будь-якої миті. Наприклад, що на Хрещатику рослини ростуть, я умовно кажу, ростуть там до 20 років і висотою там до 5-6 метрів, наприклад. Після цього воно акуратненько викопується, пересаджується десь на масиви, куди завгодно, садиться нове дерево. При цьому рослини весь час будуть виглядати красивими. Загалом на Хрещатику більше 200 лунок дерев. Що в них садити, після консультації з дендрологами, фітологами, а також з громадськістю, вирішать вже до кінця року. Катерина Бенько, Олександр Степанов, телеканал Київ. Ну, такою була середа у столиці. З вами побачимося вже завтра на добраніч, а за лічені секунди новини спорту з Русланом Свіріном, тож не перемикайте. Вітаю вас, шановні друзі. В ці хвилини у Генуї триває товариський матч Італія-Україна. По перерві господарі відкрили рахунок, відзначився Бернардески. Завдяки цій грі Андрій Шевченко хоче якнайкраще підготувати команду до матчу Ліги Націй з чехами. Його українці зіграють у Харкові 16 жовтня. Ну а молодіжна збірна України, яка у Києві веде підготовку до відбірного матчу Чемпіонату Європи з шотландцями, сьогодні у повному складі відвідала військовий клінічний шпиталь. Олександр Головко разом зі своїми підопічними піднімали бойовий дух пораненим на Донбасі бійцям. У клініці нейрохірургії та неврології, де лікуються військові, панувала тепла атмосфера. Тренер і гравці подякували захисникам України за спокій та мирне небо і презентували їм новенькі м'ячі з автографами і сувенірну продукцію. А також принесли квитки на матч молодіжки проти збірної Шотландії, який відбудеться 12 жовтня у Києві. Військові подякували футболістам за підтримку, постійну увагу і побажали перемог. Для них это большая поддержка, ведь они нас защищают, нам дарят мирное небо над головой. И мы хотим их как-то хоть отблагодарить нашим визитом, да, нашими подарками, сделать им приятно, чтобы у них поднялось хоть много настроения, и они быстрее восстанавливались от своих травм. Здесь очень, очень много бойцов, которые в том состоянии, которым нужна поддержка. Поддержка и физическая, там, у реабилитологов, поддержка и моральная. И мы в первую очередь здесь для этого, потому что, ну, скажем так, своей мирной жизнью мы им обязаны на 100%. Триває чемпіонат Києва з сучасного п'ятиборства. На відміну від минулих років, організаторам довелося обмежити перелік учасників суто представниками столиці. Останнім часом популярність цього виду спорту у місті росте, і зараз заявки на участь у першості надійшли від 200 атлетів різних вікових груп. Найдосвідченіші змагаються безпосередньо у п'ятиборстві, а молодші – у чотириборстві, без кінного спорту, та триборстві, ще й без фехтування. Цей чемпіонат Києва є одночасно і завершенням старого сезону, і початком нового, адже тут здійснюється відбір до збірної столиці на чемпіонат України, який відбудеться у грудні. Последние годы, благодаря тому, что сейчас есть двоеборье, троеборье, биатл, триатл, очень много людей новых привлечено. В новых школах открылись отделения пятиборья. Благодаря содействию Управления по физкультуре и спорту города Киева. Поэтому, в общем-то, в Киеве надо проводить соревнования только среди киевлян. Ну что ж, на цьому все. Дякую вам за увагу и добраніч.